Він навчається у другому класі, любить грати у лего та мріє стати блогером. Школяр Марку завітав до нового цифрового освітнього центру, який відкрили у Кривому Розі у гімназії номер 130. Хлопчик каже, він у захваті, бо ж тепер може тут навчатися на сучасних гаджетах, проводити час з друзями, а ще… Він мені подобається дуже, тому що тут багато цікавих ігор, багато цікавих книжок. Мені найбільше сподобалось ліпити. Я ліпив машинку та зліпив робота. Я в захваті. Однокласниці Анна та Марія – подружки. На відкриття цифрового освітнього центру прийшли разом. Кажуть, відтепер це їхнє улюблене місце для навчання та розваг. Я бачила, там ще можна красками малювати. Я б хотіла помалювати красками. Картини якісь. Почитати книжки. Мені тут дуже-дуже-дуже сподобалося. Ми грали на комп'ютері у ігри і писали побажання. Разом із дітьми займаються т'ютори. Вони допомагають з навчанням, а також знімають стрес і напругу. Грають, дивляться кіно, читають книжки та спілкуються у дружньому колі. І головне – у безпеці, каже т'юторка Наталія. Часи непрості, складні. Цінним є можливість зустрітися в безпечному середовищі, побути один з одним, проявити себе, да, і знати, що ти цінний, ти важливий, і тобі приділять час. Тому те, що в нашому закладі це є, це дуже круто, прям надзвичайно, я від того в захваті. Головна мета цифрового центру – це подолання освітніх втрат, які виникли внаслідок ковіду та повномасштабного нападу Росії на Україну. Співзасновниця благодійного фонду «Saved» ділиться – роблять усе, аби зробити навчання для дітей цікавим і корисним. Робимо програму з надолуження освітніх втрат для діток шкільного віку з різних предметів. Центр покликаний допомогти діткам отримати зараз цікаві активності, поспілкуватися з друзями, провести гарно час, також згадати, що таке офлайн-навчання. У Кривому Розі планують відкрити ще 5 таких центрів, а загалом на Дніпропетровщині зведуть 21. Зокрема, у Апостоловому, Жовтих Водах, Синельниковому, Павлограді, Новомосковську, Царичанці та Підгородному. Координаторка освітніх програм у дитячому фонді ЮНІСЕФ запевняє, роблять усе, аби підтримувати наших дітей, бо вони – майбутнє України. Намагаємося зробити так, щоб дітям тут було цікаво, щоб вони були привабливі для дітей. І ми бачимо, що дітям подобається і не тільки розважальні заходи, а ще й навчальні. Також діти написали побажання для цифрового освітнього центру. Я побажав центр, щоб до нього приходило багато щасливих дітей. Миру та перемоги бажають і Альбіна Гриненко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».